Миколаївці вийшли на мітинг проти підвищення ціни на газ. У Миколаєві перекрили рух автомобілів на Херсонському шосе. Спецлінія 102 тимчасово не працюватиме. Новини на телеканалі «Миколаїв» у студії Валентина Гурова. Вітаю! Миколаївці вийшли на мітинг під будівлю обласної державної ради проти підвищення ціни на газ. Протестуючі тримають плакати «Стоп космічним цінам на газ», «Гройсман, скороти чиновників і поверни кредит МВФ», «Україні газ за українською ціною» тощо. На місці працюють наші журналісти, тож докладніше про це дивіться у відеоматеріалі у випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17-й годині. А депутати Миколаївської обласної ради написали звернення до Верховної ради проти політики підвищення ціни на газ з 1 листопада 2018 року. Ми, депутати Миколаївської обласної ради, вирішили наше звернення вважати протестом мешканців Миколаївської громади проти політики підвищення ціни на газ на 23,5% з 1 листопада 2018 року. Тому звертаємось до голови уряду Володимира Гройсмана стосовно категоричного непогодження з підвищенням ціни на газ. Вимагаємо від нас зобов'язати уряд шукати інші шляхи економії, наприклад, витрат зменшення державних витрат за рахунок скорочення на неефективний державний апарат. До інших подій. Опалювальний сезон у закладах соціальної сфери Миколаєва стартував. 11 котелень запрацювали в освітніх та медичних установах. Про це повідомляє комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, виконком Миколаївської міськради прийняв рішення розпочати опалювальний період 2018-2019 на об'єктах соціальної сфери з 29 жовтня 2018 року відповідно до заявок керівництва установ. Вчора у Миколаєві у зв'язку із ремонтними роботами на теплотрасі тимчасово перекрили рух автомобілів на Херсонському шосе. У чому причина, дізнавались наші журналісти. Дефекти на теплотрасі виявили під час перевірки готовності системи до початку опалювального сезону. Тиск у звичайному водогоні є 3 кілограми. Під час підготовки ми даємо 6 кілограм і виявляємо дефекти, які відбуваються, тобто де є протікання, де є проблеми, ми їх виявляємо і ремонтуємо, усуваємо дефекти. Це дуже сподіваємося, що останній дефект. Ми вже виявили місце пошкодження і, скоріш за все, будемо проводити заміну там трубопроводу, тому це займе певних, може, 2, може, 3, а може і 4 дні. Ремонтні роботи відбуваються на ділянці Херсонського шосе між вулицями Будівельників та Троїцькою. Ми вскрили частину дорожнього покриття та виконали частково котлован. Тут в нас є кілька дефектів на зворотньому трубопроводі та один величезний дефект на подавальному трубопроводі. Стан труби дуже незадовільний. Будемо міняти, скоріш за все, біля 12-15 метрів як подавального, так і зворотнього трубопроводу. Рух авто цією ділянкою Херсонського шосе орієнтовно зупинили до 10 листопада. За словами генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрія Кішка, не виключають, що роботи можуть завершити раніше. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція Миколаївської області звертається до містян із попередженням про можливі перебої у роботі спецлінії 102. У зв'язку із цим, для своєчасного та оперативного реагування на заяви та повідомлення, які надходять за спецномером 102, пропонують громадянам звертатись безпосередньо до чергових частин та відділень Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Номери можна знайти на сайті поліції або використовувати мобільний додаток для миттєвого виклику поліції «MyPol». Це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».